Йдемо на кол. А зараз трошечки порелаксуємо, поплаваємо. Тепленька в обіді була, до речі, від плеви. А зараз йдемо плавати. Я другий раз плаваю, захочу плавати. У нас тут ось так. Ми вже збираємося йти на колесо. Ось така в нас палатка є. Я вже покупався, до речі. Побачимося на колесі. Побачимося вже аж на колесі. Друзі, ми сьогодні прийшли на колесо. І ми з вами, я і ви всі побачите краєвид для рушеву і цілого світового океану, Атлантичного світового океану. На колесо. Перший раз я був на колесі в Ніколенді, в такий парк Ніколенді. Другий раз я буду кататися в Лярушей. Ось бачите, у нас є кас, і будемо сідати, квитки, там є тарифи, будемо всі ті тарифи, будемо сідати на колесі і будемо розглядати краєвид. Але як? Може, навіть з колеса ми побачимо туристичні місця. Поїхали? Сьогодні п'ятий день мого відпочинку, я йду на колесо. На оглядовому колесі ми можемо побачити краєвид Лярушелю, міста Лярушелю та Атлантичного океану. Прекрасний, красивий краєвид. Морський Атлантичного океану. Що, йдемо на кашу? Ми вже стоїмо в якась тут марка, там є сувенірчики. Ось таке поглядове колесо. Тариф 6 євро на одну людину. Наче у нас буде троє, то наче буде 17 євро. Надо з хвості стягнула. 15 євро буде для нас. Що, йдемо на колесо? Ну, є китайський паток, що ось так робить. Заходимо і зараз будемо розглядати краєвид. Піднімаємося на гору вже. Ого, ви так гору йдете? Ми на Ейфелевій вежі піднімаємося. Просто красиво. Мені страшно. Я не боюся. А я не боюся теж. Світовий океан, бігуся.
Клас? Подобається? Мені класно. Подивіться, друзі, які там раз видно. Подобається. Всюди видно. Еріка, Ліза. Все місце для рушей видно. Ми піднімаємося вище і вище. Ліз? Ліз сюди. Нам зараз підлігається. Ліза. Лізуня. Ліза. То Еріка? Мені самі страшно. Мамо. Не скакати і не розгойдувати. Еріка. Дивіться, що там є машина. Ми на самому верху. Ми на самому верху. Красиві. Не розгойдуйте. Не розгойдуйте. Не можна розгойдувати. Не можна розгойдувати. Ми на самому верху. Бабусі, ми катаємо. Вереш будинок, вереш будинок. Ми зупинилися на самому верху, впереді вокзал. Ще довго має бути? Ще вище, ніж вокзал. Ми знайшли наші дому. Ми зупинилися на самому верху. Дивіться, таке відчуття, що ми зараз впадемо. Таке відчуття, що ми зараз впадемо. Ніхто не впаде, все застраховано. Нижче зірві не впадемо, не хвилюйтеся. Все добре, тихо. Поїхали далі. Еріка, Ліза. Круг. Це ми вже впускаємося? Да. То тільки один круг? Ану. Я буду зараз. Віка. Назар, розвернись. Там сидить. Ми йдемо, а ми не страху теж не роздивилася. Дем'ян. Я кайфую, я б ще й на парашют полетіла. Красиво. Еріка, дивіться. Дивіться. Замок. Море. Океан. Не дергайся. Такі величні. Дивись, віконечко. Величезне. Яка красота. О-ла-ла. Яка красота. О-ля-ля. Яка красота. О-ля-ля. Як гарно. Як гарно! Сядь, Назар, бо я тебе зараз гримну. Я просто сидю. Сиди і дивись, і насолоджуйся красотою. А якщо ви такі дикарі, то сидіть у номері, нікуди не вилазь. Ешка, дивись. Це серйозно. Так, ми ж ніхто не пристібнутий, ти що? Цінні шпурки теж, але не роз... не сіпати їх, щоб вони все не сіпали. Ти так прилякався, що мені дурно стало. Почай, Маняна. Ей, красотуні! Всі дивляться, да? Все дуже гарно, але такі речі робити не можемо, це опасно. Як тобі? Добре. Все місто видно зверху. Нічого, бабуся перелякалася тобі кричити. Страхущі не таке почула. Не скачи, не можна. Тихенько, дивися, кораблики. Я з вами бачу край і надіюсь вас одно. Себе цілих три круги зробила. І якщо вам сподобалося це відео, то можна ставити лайки.
таке дно. Всім пока. А ми йдемо в океанарій.